знаєте, мене з дитинства виховували у відданості. І для мене високою мораллю є відданість тому народу, тій державі, в якому ти служиш. І коли відбулися події у 2014 році у Криму, із півострова я, будучи вірною присязі народу України, переїхала на материкову Україну для продовження служби. Розумієте, для мене це велике має значення, тому що в мене є офіцерська честь і гідність. 27 листопада 2015 року я звільнилася з Національної поліції України з правом на пенсію. Але станом до цього часу я, відповідно до закону України про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб, не отримала належну мені вихідну грошову допомогу одноразову. І станом на сьогоднішній день, незважаючи на те, скільки вже спливло часу, я не можу подати заяву на призначення мені пенсії. Дуже модна тема у наших керівників держави – говорити про порушення прав людини на окупованих територіях окупантом. Ну давайте здоровим глуздом до цього підходити. Коли окупант порушує права людини, то це логічно. А коли порушують керівники цієї держави, громадянином якої я є, основний мій, моє право конституційне на соціальний захист, то це вже страшно. Ми зараз починаємо боротьбу, і ми, значить, вже маємо захисника, вона готує вже позов до суду, тому що тут ну, явно порушення всіх наших прав, всіх наших законних прав, і основного права – це конституційного права на соціальний захист. Значить, це наш буде старт. А фініш наш буде у Європейському суді з прав людини. Головна причина звернення до мене як до адвоката в даному випадку було те, що головне управління поліції у Волинській області відмовляється приймати заяву про призначення пенсії. А пенсія призначається з часу прийому цієї заяви. Якщо і надалі уповноважені особи не будуть реагувати на законні, в принципі, абсолютно законні вимоги моїх довірителів, тоді будемо звертатися в суд і оскаржувати дії уповноважених осіб. Я не можу зараз назвати це життям. Я не хочу плакати. Офіцери не плачуть. Якщо я пішла на такий крок у 2014 році і не стала на коліна, ви розумієте, про що йде мова, то я не стану на коліна і то ні перед ким. Я не маю просити на колінах ні в уряду, ні в президента, ні в керівників нашої держави те, що мені належить по закону, як громадянці України. Мені платив зарплату народ України, бо я совість, честь і присяга перед народом України чиста.